Сьогодні вітання в ефірі 5-го каналу, інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Водоканалу знову відключили світло за борги. Чернівціводоканал завинив Чернівціобленерго близько 45 мільйонів гривень. Якщо в найближчий час енергетики не отримують бодай 1,5 мільйона гривень, запевняють, електрику відключать зовсім. Цих 45 мільйонів гривень боргу, запевняє директор водоканалу, накопичувалися декілька років. Причин багато – і невідповідність тарифів, і стара система водопостачання, через яку підприємство несе величезні втрати, і застаріле обладнання. Енергетики ж ситуацію розуміють, але вимагають борги сплачувати. І для підтвердження серйозних намірів обмежують підприємство в енергопостачанні, тому сьогодні без світла залишилися допоміжні насосні агрегати та адміністративні споруди. Відключена наша виробнича база, відключена абонентська служба повністю, відключений бювет вже. Це питання сягає 2008 року і після того, тому що в той час не всі об'єктивно були включені складові до тарифу, який надає водоканал. За 2013 рік 4 рази виросла ціна електроенергії для нашого підприємства, порядка 13,6-13,9%. Зрозуміло, що не компенсувавши нам ці кошти, у нас їх не передбачено було в тарифі, і у нас немає взагалі прибутку, щоб ми могли його перекрити, то виникають і росте заборгованість, тому що мінімальна зарплата у нас в тарифі на сьогоднішній день 605 гривень заложена. Ви знаєте, що вона піднялася за минулий рік 3 рази. Ціна вирішення питання – 1,5 мільйона гривень. Наразі чиновники міського та обласного рівня намагаються домовитися з енергетиками, але проблеми все ж залишаються, і щоб вирішити їх, кажуть комунальники, потрібні не лише величезні кошти, але й час.